З 15 травня в Україні може бути дефіцит електроенергії. Керівник сектору енергетика Офісу ефективного регулювання Олексій Оргель заявив, що невдовзі в Україні відчуватиметься дефіцит електроенергії. І додам наступне. У нас атомні блоки переводяться на перезавантаження палива і ремонтні роботи. Так що влітку будемо з дефіцитом і з потенційним імпортом електроенергії. Як результат, електроенергія дорожчає. Крім того, будуть можливі відключення електроенергії. Усі ці негативні чинники впливають на те, що лишається останнє рішення підняти тарифи для населення, заявив він.